У ніч з 6 на 7 липня в Україні відзначають стародавнє свято – Івана Купала. Наші предки вірили, що в цю ніч прокидається вся лісова нечисть – відьми, водяні, русалки та інші. У ніч на Івана Купала не можна купатись у водоймах. Вважається, що русалки і водяні можуть затягнути під воду. Хмельничану воду затягує алкоголь та безпечність. Рятувальники кажуть, чи не щодня допомагають захмелілим відпочивальникам вибиратись з води. Вчора забирали п'яних, вчора був. Жарко було і дуже багато людей було в нетверезому стані, запливали на острів. І буквально 3 дні назад на острів заплили 2 діток по 10 років. На досках заплили на острів. То ми їх забрали і віддали в руки правоохоронних органів. Та не завжди такий відпочинок завершується добре. Кількість людей, які загинули у водоймах області, вже більша, ніж минулого року. З початку купального сезону на території області загинуло 19 осіб, з них 2 дитини, проти 12 за аналогічний період минулого року. Напередодні свята рятувальники провели рейд та нагадали людям, як потрібно поводити себе на воді, аби свято не перетворилось на трагедію. Потрібно дотримуватися безпечної соціальної дистанції. Відпочиваємо лише у тверезому стані біля водойми. Потрібно вибирати спеціально обладнані місця для купання, не купатися там, де швидка течія, уникати запливів на довгі дистанції, дітей малолітніх не залишати без нагляду. Вікторія Земба, Сергій Рибчинський, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.